Час гарячий полудневий, виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне, це країна світла та злетистої блакиті. Певне, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі. Не колишеться од вітру, на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег країна хвилочка перлиста. Править ось малим човенцем, б'ється стежечка золотиста. Править ось малим човенцем, стиха весла підіймає. І здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мала човенця сісти. І далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Поплила я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні й каміння. Я про них би й не згадала в краю вічного проміння.